Пан Юрій знайомий із бджільництвом з самого дитинства. Про бджоли знає абсолютно все. На сьогоднішній момент є зареєстровано офіційно 150 бджолосімей. Займаюся виводом маток, селекцією таку, якби її можна назвати селекцією. Є статус племінної пасіки у нас вже, що по карпатській породі. Бджоли не впадають у зимову сплячку, проте в холодний період потребують особливого догляду. Бджоли зараз знаходяться в такому не дуже активному стані. Підготовлені повністю до зими, заготовили собі кормат. За плюс 7 бджолки вже збираються в клуб. Ну, так їм краще підтримувати температуру, певно. Зараз до 15 градусів вони підтримують температуру, як вже в другій половині лютого почне матка відкладати яєчка, і бджоли змушені будуть підняти температуру до 35 градусів, того, щоб їхні вже молоді бджолки не замерзли. Гірський район славиться особливою породою бджіл, розповідає пасічник. Карпатська порода бджіл повсюди. Но у Міжгірський район, бувший Міжгірський, унікальний тим, що ми у високогір'ю, і в нас є можливість дійсно тримати у чистоті цю карпатську породу. Зокрема, зараз і робимо ці високогірні облітники. Відповідно, продукти бджільництва є екологічно чистими та унікальними, а також мають лікувальні властивості. У умовах Карпат сформувалася унікальна популяція бджіл, так звана карпатська бджола, Apis mellifera carnica carpatica, яка за багато століть, за багато тисячоліть набула дуже цікавих господарсько-корисних ознак. Ботанічний склад, який зростає на наших теренах, є дуже різноманітний. І вивчаючи медоносну базу, в нас нарахується близько 200 медоносних рослин, із яких близько сотня лікарських рослин. І відповідно, продукти, всі продукти бджільництва, включно мед, є унікальний тим, що він є в першу чергу екологічний, а має дуже великий в собі склад різних трав. На сьогоднішній день вже розроблена й урядова програма розвитку бджолярства, яка б мала ефективно втілюватись у життя у найвіддаленіших куточках незалежної України. За останні два роки держава для посічників вже робить певні кроки на зустріч, тобто посічники вже отримають певну дотацію і допомогу, так як ведення бджільництва в цих умовах, в цих бідних умовах, тобто потребує дійсно якоїсь підтримки. І ці результати вже є. Високогірні пасіки мають серйозний потенціал. І хоча вони поступаються продуктивністю рівнинним, але пропонують споживачеві екологічно чистий продукт. Адже навколо жодного шкідливого виробництва.